Під час відтворення фотографій є досить багато складнощів, які можуть виникнути. Дуже важливим є відтворення того самого ракурсу, світла або навіть просто перспективи. І іноді важко було відтворювати світлини, тому що раніше там була пішохідна частина, а зараз це вже проїжджа частина. Також досить складно було знайти будівлі, які ми не розпізнали, і тоді нам вже на допомогу приходили наші рідні, друзі і просто пошуки у інтернеті. Часом нам потрібно було шукати годинами або шукати якісь дослідження місцевих істориків. Ми намагалися відтворити той самий кадр, що був на старих світлинах, адже так буде набагато цікавіше порівнювати фотографії, коли ми бачимо максимально однакові кадри. І так ми маємо більше можливостей знайти відмінності. За деякими будівлями дуже цікаво спостерігати саме те, як вони змінювалися з часом. Наприклад, у мій шкільний період одна з цих споруд була міською дитячою бібліотекою. А на фотографіях це колись був салон, потім магазин, ще щось. Найцікавіше саме спостерігати, як це змінювалося і що там було раніше. Ось цю будівлю ми сплутали з цією, що на фотографії. Насправді ця будівля знаходилася ось з цього боку. На жаль, зараз її вже немає. Ці будівлі дійсно дуже схожі, проте ми придивилися, і верхушки їхні відрізняються. Тому ми знайшли дослідження Дія Стараумань, яке розповідає про те, що наразі цієї будівлі вже немає. Таких публікацій з світлинами буде декілька, адже нам вдалося віднайти багато будівель. І під першою такою публікацією було багато коментарів стосовно того, що зараз багато реклами на цих будівлях. Деякі будівлі зараз дуже важко розпізнати або оцінити по-справжньому їхню красу саме через велику кількість реклами. Її дуже багато, вона велика, вона яскрава, вона про себе кричить і замилює наше око. Тому дуже важко побачити справжню красу цих будівель, а саме фасади та ліпнини, які задумували архітектори з самого початку. Ми закликаємо бізнес та рекламодавців ставитися обачніше до реклами, яку вони розміщують на будівлях, аби не засмічувати красу історичних районів міста. У Європі та в багатьох великих містах нашої країни є рішення на місцевому рівні стосовно того, що потрібно оберігати історичні будівлі. Їх потрібно доглядати та реставрувати. Це дослідження зайняло у нас 2 дні. Нам було цікаво та незвично ходити та відновлювати ці всі світлини. Завдяки цьому ми зрозуміли, що потрібно зберігати нашу історичну спадщину. Хто зна, можливо, через 50 років хтось інший буде шукати ці самі місця за нашими світлинами.